зарядку. Ну, максимально приблизно стараемся їх учити, щоб вони могли реагувати на будь-яку угрозу або внезапну засаду, там атаку і так далі. Тобто все, що зв'язане з цим. Так як в учебниках ми не вчимо. Ми вчимо так, як воно працює, так як воно має бути. Сєри! Сєри! Скажи! Огнівую! Вогонь! Окей? Старий. Радик викидує, це не одноразовий. Це не фотографії. Задом? Так. Все, збираємо. Передом він зарив. Ну тут я скажу, що от тут зараз намного, не то, що намного легше, тут трошки, от я теж можу сказати, що командування хорошо продумало. Потому що противник, він сильно самоуверенний був, що от ми там везде атакуємо і так далі. А це я від ній. То я вчора саночек катав. І возле дерева різко вниз клав. Іменно чітко на нього? Ні. О, у нас самый красивый пришел. Вместо инцидента. Зенит 23-2. Можешь перекрестить, что угодно. Уже, блядь. Не, не завалил, не знаю. Не, ну. А тут же все ты завалил. Пострел. А, подходит, все, есть, прямо в дороге. Тупо. Это маете відпрацювати сами. Розумієте? Далі відпрацьовуєте сам.